От Україна, вона робить канал, який буде орієнтований на окуповані території, так, розважальний, інформаційний канал на базі ЮА-ТВ. Крим, він фактично зник з порядку денного багатьох інформаційних каналів і засобів масової інформації. Що робити з цим? Є просто спеціалізовані, так, АТР багато говорить, наприклад, є Радіо Свобода Крим Реалії, яка багато говорить, є якась частина, яка там на Суспільному щось говорить. Ну, там є проблема. Є проблема в тому, що для того, щоб говорити, треба, особливо на телебаченні, треба мати про що говорити. Ви знаєте, що, ну, як хто, як не ви, знаєте, що те, що там відбувається, це блокування будь-якої інформації незалежної, яка може до нас доходити з Криму. Ви самі спираєтесь на так звану громадянську журналістику, коли люди, ризикуючи свободою чи не життям, значить, доставляють до вас інформацію про те, що там відбувається. Для великих, так мовити, комерційних мовних, не лише ж комерційних, ви ж подивіться на сайтах, так, звичайно, ну, там сайти, тим більше, такі, знаєте, з міцною патріотичною позицією, час від часу. Але теж я згодний, менше стало інформації. Менше. Воно, ну, якось виходить з фокусу уваги. Це неприпустимо. Я вважаю, що суспільне, в першу чергу, це має займатися. Просто окреме завдання, значить, не випускати з фокусу уваги суспільства те, що відбувається в Криму. Ну, от, значить, діставати всіма можливими, значить, засобами інформацію і розповідати. Крим, я переконаний, що Крим уж точно на Суспільному має бути так само, як він був. Це наша територія. Наша територія. Ми, звичайно ж, не маємо розповідати. Хоча якісь там дурниці або там, значить, речі, які тероризують населення або там створюють незручності для людей, які там живуть. Це ясно, але так я маю на увазі, що не пропагуючи в жодному сенсі окупаційну владу, розповідати, як там живуть люди. Як там живуть люди. Тобто, ну, це ви абсолютно праві. Ми маємо показувати, що це українська територія. От як у нас було до 2014 року, Крим, ну, коли були якісь події, він з'являвся в новинах. Так і зараз має бути. Там є, ну, щоб ми не, ну, звичайно, що тут треба дуже тонкі баланси, знаєте, тому що якась там може напівпідпільна проукраїнська акція або там протатарська, і ми покажемо, а люди потім до буцегарні ФСБ потраплять. Тобто питання треба вирішувати, але дуже обережно.